Вони усміхаються, обіймаються, тішаться життю. На світлинах проекту «Ми різні, але ми рівні» – діти з різними вадами. У когось аутизм, хтось живе в світі темряви, у декого сповільнений інтелектуальний розвиток, а у когось – тиша. Щаслива. Мені подобається. Богданка завдяки слуховим апаратам вже навчається в 3 класі, попри свою тотальну глухоту. Добре читає, знає вірші на пам'ять. Оглухле дитя, каже мама, у 8 місяців. У 8 місяців в неї то вже пішло на спад, то було видно. 8 місяців дитина вже більша, вона вже гукала, були перші слова, а потім воно так і зійшло на нівець в неї. А от Аню до її світлини тато несе на руках. У дівчинки м'язева атрофія. Мені сподобалось, як мені робили макіяж і як мене сфотографували. Макіяж? Так. Так подорослий? Так. І макіяж сподобався? Так. Кіно? Ну, майже. Фотосесія тривала лише 2 години з десятком особливих діток, з освітньо-соціального центру імені Святого Антонія, з джерела, з центру розвитку «Усвіт разом». Знімкувалися їхні однолітки. А сам проект народився лише за 5 рекордних днів. Для фотографа, який мав вже різноманітні фотосесії у понад 30 країнах світу, це теж був особливий досвід. Він вперше не тільки фотографував особливу малечу, а й спілкувався з нею. Коли я просто зайшов і почав з ними жартувати, посміхатися, почав вести з ними, які мають всі вести, тобто так, до звичайними дітьми. Тобто, і вони, це було дуже тоді легко, вони відкрилися, вони обнімали мене, цілували мене. Файно було на тій фотозйомці? Фотозйомці? Я гадно. Ти переживав чи ні? Переживав. А за що? За що бачу? Фотографувати. А ти перший раз на такій фотозйомці великій? Так. Мама переживала, що Юліану буде важко сфокусуватися на дії, бо у сина затримка психомовного розвитку. Та він дав собі раду. Такі проекти – це відкриття особливих діток світу, що не завжди готове їх бачити. Заклик до чиновників – чути їхні потреби. Адже колись і організатора цієї виставки називали недорозвинутим та глухонімим. А він просто потребував особливої уваги. Я до 5 років не спілкувався зовсім і був такою трохи відсталою дитиною. Ну і, звичайно, завдяки своїм батькам, завдяки Божій ласці, тим людям, які завжди оточували, опікували, ну, став тим, ким є, абсолютно надзвичайно щасливою, абсолютно цілком успішною людиною. Виставку можна оглянути у Палаці мистецтв, а далі її покажуть в міській раді та обласній адміністрації. Оксана Синишин, Віталій Дорож, Західнет, новини.